Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо здобні булочки з сиром та родзинками. Вони виходять настільки ароматними, смачними, пухкими та ніжними, що обов'язково прийдуться вам до смаку. Тож давайте приступимо до приготування. Детальний список всіх інгредієнтів ви знайдете в описі під відео та в кінці цього відео. Для тіста нам знадобиться молоко, борошно, цукор, рослинна олія, сухі дріжджі, ванільний цукор, мед та сіль. Для начинки візьмемо сир, у мене 9% жирності, родзинки, цукор, вершкове масло кімнатної температури, ванільний цукор та жовток для змащування наших булочок. В тепле молоко 30-35 градусів додаємо дріжджі, цукор, мед, рослинну олію та ванільний цукор. Все перемішуємо за допомогою вінчика або ложки, щоб розчинились дріжджі та всі інгредієнти добре поєднались між собою. Далі просіюємо борошно в декілька етапів та додаємо сіль. Борошна може знадобитись трохи більше або менше, ніж вказано в рецепті. Дивіться по консистенції тіста. Воно повинно бути м'яким та ніжним, але не липнути до рук. Робочу поверхню присипаємо борошном із загальної кількості та починаємо вимішувати тісто, поступово підмішуючи до нього борошно. Дуже довго вимішувати не потрібно, лише щоб тісто перестало липнути до рук та стало необхідної консистенції. В мене на це пішло хвилин 5. Ось таке тісто повинно вийти. М'яке і в той же час пружне. Підкатуємо його в кульку та перекладаємо в миску, змащену олією. Накриваємо харчовою плівкою, проколюємо її ножем та ставимо підходити в тепле місце на годину-півтори. Для начинки родзинки заливаємо окропом на 10 хвилин, зливаємо воду та просушуємо. До сиру додаємо цукор та ванілін і гарно перемішуємо. Тим часом наше тісто підійшло. Перекладаємо його на робочу поверхню, злегка присипану борошном. Руками розтягуємо тісто, формуючи прямокутник. Далі розкатуємо за допомогою качалки для тіста пласт товщиною 2-3 мм. Повинен вийти прямокутник розміром приблизно 40х60. Змащуємо тісто вершковим маслом кімнатної температури, не доходячи до одного краю 2-3 см, щоб потім можна було заліпити край тіста. Далі викладаємо сир та рівномірно розподіляємо його по поверхні, так само не доходячи до одного краю. Останнім шаром викладаємо родзинки та скручуємо наш прямокутник в рулет. Краї тіста защіпуємо. Робочу поверхню присипаємо борошном та перекладаємо туди наш рулет. Для зручності я розділила його на дві частини. Нарізаємо на шматочки товщиною 3-4 см гострим ножем, так як тісто дуже ніжне. Можна також скористатися ниткою. Дно булочки обмокаємо в борошно, руками надаючи їм круглої форми.
та перекладаємо на деко, застелене пергаментом. Викладаємо булочки на відстані одна від одної, щоб при випіканні вони не склеїлись. З даної кількості тіста в мене вийшло 16 булочок. Накриваємо рушником та ставимо підходити ще на 30 хвилин. Булочки підійшли. До жовтка додаємо столову ложку молока, перемішуємо та змащуємо наші булочки для красивого рум'яного кольору. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 25-30 хвилин. Я випікаю одразу 2 дека. Мої булочки готові, вони випікалися 25 хвилин. Ви тільки подивіться, які гарні та рум'яні вони вийшли. Залишаємо їх на деку для вистигання. Зверху присипаємо цукровою пудрою. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. Та до зустрічі у наступних відео!